Я в кінці я не вважав, що у мене шизофренія, це просто радянської системи, такий дебілізм трошки. Ну, але я зжився якось дуже ще більш так по-релігійно, моровся того духа в молитві. І коли ми кажемо про справжню музику, вона також є плід натхнення. Я нічого не вирішував. Я є жертва радянської системи. Отче Мироне чи отче Петре? Такий, ми його всі називали дядю, така була в нього кличка чи псевдо, я не знаю, як це назвати. Коли жити в Ужгороді, це раптом одна ніч в дуже колоритному циганському поїзді Львів-Солотвино, що якщо в житті людина йде по совісті, вона завжди на перспективу виграє. В мене думка про священство вже виникала набагато раніше. Це в якомусь доброму варіанті, але в такому розхлябаному, напівтверезому, ну, нема ради. Слава Ісусу Христу! Дорогі глядачі та підписники медіаресурсів Дрогобицької духовної семінарії, пропонуємо вам дещо новий контент у нашій стрічці. Новизна цього відео саме у його форматі, таке як інтерв'ю. Сьогодні ми спілкуватимемось із непересічною особистістю. Я б навіть сказав, людиною, грядущою вперед і готовою вести за собою не тільки десятки, а й тисячі людей. З церковним та громадським діячем, доктором богослов'я, довголітнім ректором нашої семінарії, зразковим сім'янином, митрофорним протоєреєм отцем Мироном Бендиком. Чому саме отець Мирон і чому саме зараз, ви дізнаєтеся згодом? Слава Ісусу Христу, всечесний Отче! Слава навіки! Отче Мироне, розкажіть, будь ласка, про свої дитячі та юнацькі роки, навчання в школі і вибір вищого навчального закладу. Дитячі роки в мене були дуже простенькі, нічого там не було видатного, вундеркіндного, але звичайно, я львів'янин, і коли ріс, то все дитинство і всі ті літа, про які ти, брате, питаєш, вони були пов'язані з містом Львовом. Я в ньому проживав від народження до 18 років. І, відповідно, десь так років із 7 вже мама думала над тим, щоб розвивати мої грані різні, які мама підозрювала, я маю. Я в 7 років зовсім не знав, що про це думати, але мама вирішила, що для всестороннього розвитку потрібно пізнавати інші сфери, крім тільки шкільної, і тому мене перекинули на інший фронт, на фронт музичний. Я почав займатися музикою для загального спершу розвитку. І тому я вже з дитинства був такий чоловік підневольний. Я вже якби в хомуті чи в ярмі перебував двох шкіл. Одна була загальноосвітня, а друга була музична. І я то суміщав, грав на скрипці, інструменті. І так воно йшло. Потім перебрався до музичної школи спеціалізованої у Львові, де, власне, вся програма оберталась навколо особливого вивчення музики і заняття нею. І так і скінчив. А потім уже так вийшло, що не я сильно вибирав, а мене вибрало це життя, в якому я обертався, бо логічно було після закінчення школи десь продовжити цей музичний ухил. І логічно, і природньо він продовжився в Львівській консерваторії. І так воно йшло аж до 18, як я вже казав, років. Одне за одним досить передбачувано. І так виглядало, що так воно буде йти і далі, за певною логікою розвитку подій, скінчити консерваторію, потім десь там на якусь роботу влаштувати. Але так не сталося. І починається головна інтрига життя людини, яка надає життю неповторності і інтересу. Бо то, що я досі розказував, воно можна прочитати або в анкетах, або в характеристиках, майже 90% у кожної людини. Народився, ріс, вчився, і так само в мене. Оце те, що там про дитинство можна сказати. Таких, кажу, не було особливо надзвичайних подій, виняткових. Ну, то так, по-львівськи. Поділіться, будь ласка, отче, дитячими спогадами з підпільного церковного життя. Напевно, саме в підпільній церковній спільноті і зародилось ваше священиче покликання. Я не знав, що то підпільна церква. Хто-то в 7 років відрізняє підпілля від офіційного життя,
Просто була така сторона життя, трошки несподівана, попри оте все загальноосвітнє, загальнолівське. Справді, що час від часу до нас приходили священники, які в нас відправляли в хаті службу Божу. Я єдине, що знав від тата і мами, що взагалі то все файно, але про це нікому не можна говорити. Ні в школі, ні з хлопцями, з якими ми там грали всякі ігри на подвір'ї. Що це така суто внутрішня справа. Це єдине, що я знав. Я не знав, чи це підпільне, чи то греко-католицька, бо я був дітвак. Але вже була певна сфера життя, такого сімейного секрету для початків, де він мав оберігатися. Ну і, наскільки я пам'ятаю, я цього дотримувався. Дисципліна язика розвивалася в Радянському Союзі. Всечесний отче, у 1973 році вас було відраховано з консерваторії. З огляду на що була така реакція керівництва вищого навчального закладу і які були обставини, причини та й наслідки? Причини були, звичайно ж, такі, знову, рядові, радянські. В той час, і не тільки в той, взагалі, в радянський період, стукачі – це була така верства населення, яку кожен правлячий режим стимулював. І ті, що намагалися їх вербувати, теж намагалися знайти між кандидатами людей, які б ну, не просто були любителі поспівпрацювати, але які би щось могли дійсно цінного зі себе видати. І тому до мене звернулися, я вже навчався на першому курсі консерваторії, про те, що от, може б ми домовилися співпрацювати. Таке слово гарне, знаєте, співпраця. Ну, і я просив пояснювати, я вже розумів, про що йшлося. На той час в мене вже трошки такого іронічного ставлення до життя набралося під впливом радянського життя, бо воно з гумором інакше не можна було до того ставитися, тому нормально жити. І я розумів чудово, що, у принципі, йдеться про таке найбільш підле щось, що може бути, коли ти будеш з кимось втиратись в довір'я, а потім будеш на нього доносити або закладати його. Звичайно, що я відмовився, але мене попереджували ті, що зі мною говорили, з органів безпеки, що відмова рівнозначна перекресню такого радянського благополучного майбутнього, тому мені краще погодитись. Я навіть з того багато чого виграю. Якщо будемо гарно співпрацювати, вони можуть про мене поклопотатися, про моє світле майбутнє і таке всяке. Ну, і результатами цієї відмови, ми не зійшлися з ними, знаєте, в поглядах на майбутнє, стало те, що мене дійсно з другого курсу в консерваторії, консерваторії відрахували. Ну, я був тоді дуже великий правдолюб, такий, що вважав, що це взагалі, ну, це дійсно було щось такого, не тільки несправедливого, але там багато було нюансів, я про них зараз просто не буду усі уходити, щоб не забирати часу. Тобто, з точки зору логіки і навіть права, законодавства, я був абсолютно правий, мав рацію. І я вважав, що треба боротися, що це якесь непорозуміння. Я звертався, оскільки це був Радянський Союз, до Москви. Я двічі їздив до Москви, звертався там в ЦК КПРС, там така на вулиці Горького є приймальна. І там люди з цілого Радянського Союзу своїми бідами, знаєте, як в Святому Письмі є така басейн, куди приходили сліпі, криві, глухі, і там час від часу ангел сходив, потішав, і хтось ставав здоровим. То дуже така, звичайно, аналогія далека, але щоб просто уявити, що у радянської людини, як часто було від релігії відрізана, це такі месіанські очікування були, що всі ті бояри погані, а цар добрий, воно ще з часів Російської імперії йшло. І тому така була часто наївна віра. От ти звернись туди, в сам центр, там розберуться і наведуть порядок. Я майже з таким переконанням поїхав туди, накатав такі заяви, там ще з юристами узгоджував, щоб було все по закону. Але в мене нічого не вийшло. Я зрозумів, що тут далі нема сенсу продовжувати. Я тоді пішов до армії, і це такий далі був мій шлях. Звичайно, якщо йшов би по тій всій простій логіці, я би ще мав перше покінчати ті всі заклади, музичні і так далі. І ще армія не мала б бути. А тут армія вторглась в моє життя, і вона дуже в мені розвинула почуття гумору. Тому що, якщо в Радянському Союзі треба було бути веселою людиною, щоб нормально якось ставитись до тих всіх дурних сторін життя. Армія – це концентрована дурість. Я не хочу сказати зараз про теперішню, я в ній не служу і не знаю. Але та в тому радянському відданні це був абсолютний абсурд, і там є про що розповісти, але я теж, щоб заощадити ваш час, я би не вдавався в такі деталі.
Наслідком стало те, і тут вже виходить в життя моє таке більш живе ставлення до релігії, де я почав розуміти, що взагалі-то не тільки я собі будую плани, але я Господь Бог, і Він мені коригує ці плани. Армія – це була перша велика корекція. Хто би то сприймав суто так суб'єктивно, думав, що йому дуже не пощастило. Ну як же ж там перекреслили, багато в оточенні моєму десь так вважали, та що ж, то треба було якось з ними домовитися, може. А потім, коли я вже якби перейшов армію і опинився, хтось би сказав, силою обставин, я би сказав, Божого провидіння, далеко дуже від України, і там я продовжую свою музичну освіту вже в іншій консерваторії. Це була країна Балтії під назвою Естонія, там в столиці Таліні також є консерваторія. І після армії я вдруге поступав і поступив вже туди. От і там вже почалися зовсім інші для мене життєві історії, які інакше б ніколи не сталися, якби я по-іншому повівся в тій ситуації. Тому я і свято переконаний, що якщо в житті людина йде по совісті, вона завжди на перспективу виграє. А хто йде на змови з совістю, обов'язково програє. Хоч на якийсь момент тактично каже, що він в чомусь може там збережеться, але, кажучи стратегічно, він вже пішов у програш. Так що тут вже Божі справи почалися, з чого я дуже радий. Якби мене не відрахували, то якби Христа, знаєте, не заарештували в Гециманському саді, і він не вмер на хресті, він би не воскрес так скоро. Бо в 33 роки то ще би жив і жив, як каже народ. А це все різко прискорило. Так само ці події дуже поміняли таке уявлення мої про життя і дуже поміняли моє життя в цілому. Так що такі були наслідки напрочуд добрі, хоч я коли їх на собі зазнавав, не відразу в цьому переконався. Отже, після навчання в консерваторії в Таліні ви повернулися в Україну і вже розпочали своє навчання, свій вишкіл у Львівській духовній семінарії, тоді ще підпільній. І які особи вас тоді провадили, і які вас надихали і справляли виняткове враження? Зовсім, ну, не зовсім так було, бо я, як був там на навчанні, то я не обмежувався лише сферою музичних зацікавлень. В мене думка про священство вже виникала набагато раніше. Тому я це робив паралельно. Уже навчаючись там, я проїжджав через ці інші міста Балтії. Їдучи до Львова, я заїжджав до міста Рига, до міста Вільнюс. Це столиці тих держав, республік. Там було багато віруючих цікавих людей, багато літератури, якої в нас в Україні просто не могло бути, бо Україна була під особливим ідеологічним ковпаком, а там було трошки вільніше жити. Тому, коли я вже починав там паралельні студії, вони, можна сказати, мали спочатку такий заочний характер, бо я тут повідомляв от владику Филимона Курчабу, і він був в курсі, що значить, я готуюсь більш в заочній формі, тому що я в той час не жив в Україні, а мінімум 5 років, поки я був у консерваторії, плюс 2 роки, поки я був в армії, 7 років вже, можна сказати, український досвід мого життя перестав бути українським. І тим не менше, велика знав, він мені це поблагословив, і я, беручи там в тих республіках польською мовою, найновіші книжки, такі підручники з не тільки духовного життя, але і богословські, і семінарійні, я таким чином готувався до священства і, приїжджаючи на канікули влітку, я здавав те, що за рік перейшов уже там у Львові. Найбільше враження на мене справляли двоє таких духовних осіб. Один отець Михайло Лемішка, це мій і сповідник, і він мене хрестив. І такий, ми його всі називали дядю, така була в нього кличка чи псевдо, я не знаю, як це назвати. Можна сказати, великою мірою бачення, як він звершує своє священство в цих дуже непростих умовах. Це мене дуже настроювало, це мені допомогло бачити, що в житті є справжні люди. І радянські були такі, знаєте, хто застрашений, хто фарисейський, такий, що, знаєте, хвалив систему, а потім про неї розповідав анекдоти, як ніхто не чув. А це був чоловік цілісний, знаєте, який був, такий був, значить, і це означало, що навіть в Радянському Союзі можна бути нормальною людиною, попри всі умови. А другий, владика Филимон Курчаба, це така дуже світла постать, який, будучи підпільним єпископом, і держава це знала, тим не менше,
від того зовсім десь не забився в кут, не попав в депресію, тому що там буквально казали дуже грубо, як когось висвятити, ми вам скрутимо шию. Так, дорослій людині, ну а як казав це кагебіст, ну це така метафора, в якій багато правди, то могли десь там, знаєте, навіть в буквальному значенні слова, укоротити життя, і ти нічого не доказав би, тому що все було в системі. А проти системи неможливо було вважати, що ти виграєш, починаючи якусь боротьбу чи протистояння. От такі двоє постатей, які так прокреслили мені, що я маю робити далі. Дорогі отче, чи не сумуєте ви за часами праці в оркестрі Закарпатської філармонії та оркестрі музично-драматичного театру у місті Дрогобичі? І чим цей час взагалі був для вас цінним? Ну, я не знаю, чого я маю сумувати. Якщо я тепер переконаний, коли сімдесятка на карці, що всі події життя Богом благословені, це означає, що певний період життя відходить, ми закриваємо, наче перегортаємо сторінку, чи як читаючи книжку, я переходжу на наступну сторінку, вже дуже сумую за тою прочитаною. Я не знаю, це просто в цілому, якщо сприймати, таких емоцій воно не викликає. В Закарпатті було по-своєму цікаво, це вже після повернення в Україну, я ще не зміг вернутися в Галичину, бо я мав ще той шлейф, м'яко кажучи, суперечностей з владою ще від того львівського консерваторського періоду. І тому це вже було, звичайно, набагато ближче. Це коли жити в Ужгороді, це раптом одна ніч в дуже колоритному циганському поїзді Львів-Солотвино. І тоді вже, значить, це інакше, бо щоб там з консерваторії їхати, то треба було або літаком, і це було теж нормально, це за 2 години, а якщо поїздом, то 2 доби з пересадками, там то все. Тому це багато що поміняло факт, що вже я був майже в Україні. Чому майже? Ну, бо вже то так ніби геополітично Україна. А об'єктивно це такий цілий коктейль народів із дуже цікавою ментальністю. Ну, найфайніше, що там було, це, звичайно, кава по-закарпатськи. Всім рекомендую, якщо будете в Ужгороді, не обмініть. То питайте тут по-закарпатськи, бо є ті всі, знаєте, еспресо, того всього тепер є. Вони стандартизовані під євростандарти. А це місцева така родзинка, я думаю, там можна напитати. От. Тому цей був період перебування там. І потім вже тут. Але мене вже, як би сказати, перебування там чи тут не визначало так дуже, бо я вже визначився. Я просто, перебуваючи в різних місцях, робив свою справу, те, що ми би назвали покликанням, готувався, читав. І це мене, як би сказати, домінуючим чином мотивувало до того життя, яким я тоді жив. Так що смутку немає. Я велика радість, що це в житті було. А твори якого композитора ви виконували із превеликим задоволенням, із трепетом, та які музичні композиції торкалися вашої душі по-особливому? І водночас, який вплив музика зробила на вашу духовність? Отже? Безперечно, один з улюблених композиторів – це Йоганн Себастьян Бах. Людина, яка все життя провела в храмі, яка була органістом в Німеччині в свій час і написала багато і мес, і таких різних релігійних творів. І тому це надзвичайно глибока музика. Великою мірою ті духовні імпульси, що я отримував з релігії, доповнювалися тими духовними, що я отримував з музики. І, зокрема, коли я навчався там уже в Естонії, отже, там цензури, як такої, в цій ділянці не було. Там був великий фонокабінет, тобто кабінет, де були багато записів музики, зокрема сучасної. І тому я щоденно теж кілька годин слухав дуже всяку музику. Для того, щоб, власне, зрозуміти, хто вчився музики, знає, що в радянському періоді, та й може зараз, її подають дуже усіченому виді. Там трошки одної епохи, другої. А що було перед тим і після того, цього не було в системі освіти. Я там це все міг розширити, тому що там можна було вільно. Що замовив, те тобі там і доставили. І просто треба було мати теж витримку, щоб це все слухати. Але, власне, це. Ну і, власне, оскільки ми говоримо про молитву і про роль натхнення на молитві, або, кажучи ще більш так по-релігійному, роль Святого Духа в молитві, і коли ми кажемо про справжню музику, вона також є плід натхнення. І тому тут ці ділянки перетинаються. Святий Дух, який
говорив через пророків, як ми кажемо, в символі віри, і надихав людей. Він також надихав і в музиці людей писати щось глибше, ніж просто набір звуків. І в тому сенсі воно мені дуже допомагало і на майбутнє, щоб таким чином, як казали святі отці вже, вловити цю головну мелодію богослов'я. Вони так цікаво називали це також як музичними термінами, і це мені теж дуже імпонувало. А так, композитор Бах, безперечно. Сучасних, безперечно, вже з такого легшого жанру, це музиканти групи Beatles, які тоді, власне, 60-70-ті роки були в зеніті слави. Але разом з тим багато з тої музики, що вони написали, вона ніби рок-н-рольна, так звана, по жанру, але тексти і, скажімо, сам характер тої музики часто був набагато глибшим, ніж просто заголовки тих пісень. Дякуємо, отче. А тепер, мабуть, найтрепідніше питання – це світліший очі ректора. Хто і за яких обставин уділяв вам таїнство священства? Яким було ваше підпільне служіння? Та й загалом розкажіть про ваші перші кроки у священстві. Ну, прекрасне було висвячування. Знову ж таки, владика Филимон на приватному помешканні на Львівському Сихові. Воно теж може увійде якось в історію нашої церкви, бо там жив тоді ще отець, тепер уже владика Степан Міньок. І тому його така квартира була своєрідна явочна і одночасно церковна. І там відбувалися за часів підпілля такі от акції, як по світським словом називати, з висвячення. І двічі, раз на диякона, другий раз на священника, саме на помешканні владики Мінька мене, який тоді ще не був владикою, але висвячував владика наш Филимон. І тоді уже моє служіння в Дрогобичі тепер уже мотивовано було, власне, тим, що на той час, це було 87-го року, була радянська ще історія, радянська система. Ніхто навіть не підозрював, що за пару років наша церква взагалі буде зовсім по-іншому жити. І тому я і теж не належав до якихось пророків. Я вважав, що просто у місті Дрогобичі на той час вже лишалося декілька священників старшого покоління. І виринало об'єктивне питання, що буде, коли, оскільки ми всі не вічні, вони відійдуть, і як тоді? А люди є, люди мають потребу. І це була одна з головних причин, яка мотивувала мене, і одружившись, і тоді вже висвятившись, саме вибрати Дрогобич як таке місто, яке б мало бути своєрідним таким осідком для священичої діяльності. І справді, тоді той старший отець тут, який, можна сказати, координував всякі тут зусилля і праці, отець Степан Яворський, і дав мені таке доручення служити в тих містах, в тих чотирьох містах Дрогобич, Стебник, Трускавець і Борислав, і на околишніх селах Дрогобича, що я і робив аж до виходу з підпілля. Отче Мироне чи отче Петре, мало кому відомо, що у миру в свідоцтві про народження, якщо я не помиляюся, у вас було інше ім'я. Поділіться, будь ласка, чому ви вирішили змінити своє ім'я і чому саме таке? Я нічого не вирішував. Я є жертва радянської системи. Яким способом? Що тато і мама мали різні бачення, яке ім'я я маю носити. Ну, так буває. От колись у вас були свої сім'ї, може ви з тим зустрінетесь. І тому тато вважав, що мені підходить Петро, мама, що я Миром. І коли отой дядю, що я про нього розказував, прийшов мене хрестити, спитав, яке ім'я ви хочете, тоді вони зробили, як і всі порядні греко-католики, компроміс. Тобто золоту середину, а саме Мирон Петро, так при хрещенні було це. Але, чому я кажу, я з тим іменем теж жертва радянської системи. Коли пішли в цей так ЗАГС, чи що то воно тоді називалося, домоуправа, якось було, де реєстрували вже держава, значить, ця народження і ім'я, коли виникло, і ті батьки мої кажуть, то буде Мирон Петро. Ті кажуть, ми не можемо так називати, а чого не можете? Бо це нагадує капіталізм, Західну Європу, католицизм. Там, знаєте, буває на Заході, що носять по кілька імен. А ми інші, і тому ми маємо таку негласну інструкцію, має бути тільки одне ім'я. Таких впливів інших іноземних ми не допускаємо, вибирайте якесь одне. Тоді, значить, записали Петро, і в всіх документах так було
Чому я кажу, я жертва радянської системи. Я собі не вибирав імені, я мав два, а просто мене укоротили, бо я в стандарті радянському не міг з двома іменами бути, тому лишилося Петро офіційно. Дома мене всі називали не Петром, звичайно, а в школах, там, де я навчався, я був Петро. Бо дивились документи, ну, я в кінці, я не вважав, що у мене шизофренія, це просто радянської системи, такий дебілізм трошки, ну, але я зжився якось, до сих пір живу. І не бідкові з приводу двох імен, так що таке. Отче Мироне, як ви особисто пережили, і як ви зі своєї перспективи бачили подію Воскресіння мовчазної церкви з підпілля? Зокрема, цікаво, як в Другобичі відбувався оцей вихід Української Рококатолицької церкви? Ну, це не було так пафосно, там, Воскресіння, вихід з гробу. Це так уже, знаєте, потім ті, що захотіли для історії щось про це писати, вони старалися так дуже це емоційно розфарбувати. Знаєте, як малим дітям дають чорно-білу розмальовку, а вони вже там олівчиками стараються барви надати, так що оце все. Це було досить просто, ну як просто. Треба було пройти певний психологічний злам, оскільки коли ти вже служиш підпіллі, ти вже маєш певний теж спосіб розуміння свого служіння. Отже, в хаті, при невеликій кількості людей, ну, дуже в скромних обставинах. А вихід з підпілля, от що так називається, для мене означав, що я маю вийти з хати, як тепер люблять казати, вийти з зони свого комфорту, опинитися в великих людських середовищах, зібраннях людей, пройти по церкві, де я ніколи не ходив як священник по ній, значить, з кадилом, з кадильницею. Зараз це виглядає елементарно, а тоді, коли ти вже маєш понад 30 і ти вже священник, для тебе це все якесь таке, як інша планета, на яку треба тим менше ступати, бо вже немає куди відступати далі. І тому в цьому були такі найбільші складнощі. І тоді, чому я кажу, що я в житті знаю, Бог тим всім керує, бо звідки ті люди стали перебувати, я не маю поняття. Як вони стали шукати священника, не давали спати по ночах, бо треба було, як ми, працюючи в трійці, в піст могли повінчати до 300 пар за 40 днів. Тому що то все оті заборгованості радянські, коли люди мали страх перед системою, і вони жили, ну, як сім'я, але шлюб не брали, боялися, вони були на високих посадах, наприклад, що треба буде пожертвувати роботою, і вони так старалися, значить, про всяк випадок шлюб не брати. А тепер це все, цей бар'єр штучний виявився, і якщо, що називається, відкрилася можливість, вікно можливості, вони стали приходити. А особливо в піст, знаєте, коли люди хочуть сповідатися, але вони не вінчені, а виникала проблема, що треба повінчатися, ну і тоді ми мали чергу. Ну, якщо ми рахуємо плюс-мінус 300 пар за 40 днів, це кожен день до 10 пар треба було давати шлюби. От можете собі уявити, що означав вихід з підпілля. Для когось така пафосна подія, а в умовах, коли тих священників, як кіт наплакав, а людей хмара, це означало, що людині буде скоро щаслива смерть. Тобто сила обставин, вона фізично не дасть собі з тим ради. З інстинкту самозбереження, щоб знову не говорити пафосно, ми стали думати, де взяти священиків, тому що ми розуміли, що їх нам ні звідки не зішлють, не пришлють, не скинуть. А тільки треба якось звідкись брати від своїх. І тоді вже всі подальші дії, аж по сьогоднішню, вони є наслідком того першого кроку для збереження. І, ну, не тільки себе там приватно, тут не було шкода, але ну, то не штука було їздити там, правити в день по 5 службів Божих і до місяця вже бути на тамтім світі, і потім тобі ікону напишуть, будуть розказувати діточкам якісь зворушливі історії. Тут треба було, ти розумів, після того місяця, як тебе не стане, хто там буде далі це продовжувати. І тому оце для мене означало, ну, може воно так трепетно, може зараз трошки так, як би сказати, з перспективи років виглядає дійсно Божим чудом. Але на щодень воно означало колосальний об'єм роботи, психічні навантаження, фізичні, часом дуже коротенький сон вночі. Ми, як мали великий піст сповідь, ми сповідали до першої ночі. І там бувало вже, що по 12-й годині починали підходити студенти.
Вони вже там понавчалися, походили по дискотеках і вже йшли з того всього сповідатися. Ну, а і значить, ми вже так казали, що після 12.00 чергу просимо не займати, бо ми розуміли, що то інакше буде до ранку. Ну, а зранку вже черга починалася десь так з пів шостої години, ще трійця була закрита. Ну, і ми вже там приходили шоста по шостій, служба Божа була там пів восьмий чи восьмий, я вже зараз не пригадаю. Ну, і знову сповідь до першої дня. Тоді вже перший знову просити людей не займати чергу, бо треба було піти якийсь обід з'їсти. Бо в шості вечора сповідь продовжувалась. Ну, така, знаєте, система знищуюча людину, якщо так сказати. Я дуже здивований, як ми взагалі тоді вижили. Ну, але це знову ще одне Боже чудо, як можна було при такій маленькій кількості початково священиків всю ту колосальну хвилю людей прийняти, послужити їм, посповідати, повінчати і не вмерти. Ще один приклад, що то Господь Бог керує. Тому в мене 70 років, я не знаю, я можу бути жити до 100, а може умру завтра. Якось так, то не є так сильно важливо. Я думаю, Господь Бог, коли мені вибере той момент, він зробить наймудріше. То чому я маю цей, хай Господа Бога голова за то болить, коли мені вмирати? Я чому маю тим приклад? То не до мене належить. Моя справа, от, то що ми говоримо, то вже належить. Оце таке, що я хотів би сказати про вихід. Тепер, напевно, нам більш зрозуміла причина заснування, чи радше, напевно, відновлення нашої Дрогобицької семінарії. Але, зрештою, які були перші кроки на реалізацію цього задуму, що взагалі все почалося, і які труднощі виникали в самому процесі? Ну як, вже було багато молодих людей, і не тільки молодих, середнього віку, навіть старшого, які, ну так, я бачу, мали своє покликання тут вже, так як вони настирливо просилися, щоб їх прийняти на студії ногами, ну добре, ми ж не були такі якісь імениті, там, прославлені чи дипломовані, ми теж були підпільні. Ну і що можна дати тим людям, а там приходили люди з колосальними освітами, але які хотіли послужити церкві народу, і зверталися щодо того. І, значить, ми не могли відмовляти, тому на перших порах те, що війшло в історію під назвою Дрогобицька духовна семінарія, воно в міру напливу людей вже мало під 200 людей. Отака вона була та перша фаза. І потім я був щасливий, що ми могли з них 170 передати до Львова вже до семінарії, як там відкрилося. Ми лишили 30 таких групу смерті, так би мовити, які були вже там жонаті, наприклад, трошки старші, які мали свої освіти, були вже дозрілі. Тобто з ними була інша історія, то не треба було так ходити, виховувати, переконувати. Він сам хотів. Це був дуже благословений час. І тому з того все починалося. І ми, коли випустили, я пригадую, 35 осіб з того нульового, чи як його назвати, етапу, ми і закрилися, і я заспокоївся, думаю, ну все, там вже серйозні заклади відкриваються, почали приїздити американці різні, бразилійці, звідкись там з Риму, ну, дуже добре. Знову я кажу, по-людськи чисто, ну, етап, думаю, закінчився, вже не треба буде до того вертатися, закриваємо це все діло. Вже священники трохи є, ми вже віджили, тому що вже якимсь послужитися і все таке. Тому воно отак виглядало, і так я по-своєму думав, на тому завершиться. Але не так сталося, як гадалося. Ми мали владику Юліана, всі його тут знають, такий місцевий, видатний чоловік, але дуже скромний. А він мав нараз такі ідеї, що ми не розуміли, що з тим робити. Він нараз видавав таке, знаєте, і ми, ну як реагувати. Він каже, синцю, ну, традиційна форма звертання, ніяка там, не отче, як то ти казав, мітра, чи митрофорний. Владика, може би, і не вимовляв навіть тих слів, всує. Ну, синцю, ага, що треба? Ну, давай відкриємо тут семінарію. Як відкриємо? Владико, ну, передали до Львова, там вже митрополит, потім вернувся той Мирослав Іван Любачівський з Риму. Все файно, вже набирає вигляду нормальної церкви. Це ж була екстраординарна семінарія. Ні, то би здалося, так воно на місці, то все. Я почав відраджувати, я всіляко то відраджував,
Ну, бо я пояснював вже трохи на своїй шкірі, спробувавши ту нульову, з там всіма побутовими, фінансовими, кадровими проблемами, зі всіма тими труднощами початків, вони дуже специфічні. Первозваний Андрей Апостол, він, певно, було найтяжче, бо він не знав, на кого рівнятися, з ким порадитися, він був перший, то вже до нього ходили на поради. І тому воно так було, але Владика, він такий чоловік м'який, але певні справи вже... Попробуємо. Я не кажу, що він би там розлостився, але він міг так от підійти, так погласкатися. Ну, то як ти йому відмовиш? Просто незручно. І тому от почалося це вже у цій формі Дроговицької духовної семінарії, яка спершу взагалі була організована як богословський факультет такого цілого катехетичного інституту. Бо я так собі уявляв, що ми будемо з мирянами працювати, дорослими, з дітваками, що ми будемо робити? Хай ростуть, хай їх беруть до Львова, до Франківська, десь там всякі вихователі, хай там їх виховують. А то люди такі вже знають, що хочеться таке. Ні, зенці, такого треба. Ну і тоді вже почався той етап, який досі тягнеться, і який, я вважаю, теж Богом благословений. Навіть те, що ми з вами тут сидимо, то подякуйте Владиці Юліану. А мені нема за що дякувати, бо я кажу, я так зовсім спробував, що таке семінарія і вся та реальність, яку треба розкручувати. Я не дуже хотів це ще раз перейти. Так, на своїй шкілі. Ну, але синцю, ну, це велика, як татунця, що я зробив. Я тут слабий, я мав дядя ще з дитинства, а тепер татунця. Я пас. Ну і тому так вийшло, що почалася вже серйозна та стадія, аж до тепер. Отче Мироне, як і де ви здобули свій науковий ступінь? Це було у Любліні, в католицькому університеті 2001 року. Тему вибирав я. В мене був дуже гарний такий керівник цього докторату. Він сам, звичайно, етнічний поляк, але він дуже цікаву теорію мені пропонував, кажучи, ми, поляки, багато в чому винні українцям вертати певні історичні борги. І тому, каже, я тобі хочу дуже допомогти, щоб Україна ставала на ноги скоріше. От. І тому він був дуже такий надихаючий при писанні докторату, а докторська праця була присвячена, власне, нашим трьом владикам, які вели нашу церкву в 20 столітті. Це митрополит Андрей, патріарх Йосиф і Мирослав Іван Любачівський. І от там було такі три головні блоки, присвячені ним. І це дало навіть для мене дуже багато, бо я перелопатив, можна сказати, всього Шептицького, що можна було на той час, на початок 21 століття, знайти. Йосифа Сліпого, то я, коли був в Римі, то там був в його бібліотеці, всі його ті 18 томів, я то перечитав. Ну, бо він то в кінці стільки виявилися, позбирали з цього спадщини, ну і Любачівського, там базові послання також. І мені було цікаво, я з того потім міг робити якісь свої висновки, ну і в докторській праці такі попередні висновки теж можна було зробити. Тому це не було просто факт для галочки, бо треба бути, мати якийсь там, не знаю, що мати, доктором стати. Да. Мене то та медична перспектива не дуже аж так захоплювала. А от розібратися глибше – це так. Ну і це було 2001 року якраз у Любліні захист такий. Так? Я ще там привіз був через кордон новітню українську горілку «Гетьман», бо після того є звичай, що треба погостити. А вони, поляки, вже то був той початок століття, а вони вже знали, що вони такі, знаєте, дуже розбираються в певних питаннях ідеально. Слухай, там у вас в Україні така вийшла супергорілка, і ми б хотіли от при нагоді якось скуштувати, одразу нема проблем. Але була проблема перевезти через кордон, тому ми їхали, я ще взяв до авто двох шоферів. І так я міг право тільки дві взяти, а так можна було взяти шість. І тому ми перевезли, потім шофери вернулися, а я повіз далі. Це так, якби воно мале моє відношення до самої справи, але така цікава сторона життя, про яку теж цікаво згадувати, що такі неформальні відносини. Ясно, що не йшло, що поляки там пропадали за тим. Просто вони слідкували за подіями, якби, в економіці. І те, що їх цікавило в Україні, вони старалися матеріалізувати. Сумно, що тоді вони Україну в'язали там з гетьманської горілки або що.
Україна – це щось більше, ніж це. Але це вже була ознака, що вони вже щось поважали і хотіли спробувати, бо знали, що це має добре ім'я. Так що таке було. Поділіться, будь ласка, отче, своєю співпрацею з іншими закладами в Україні. Адже, наскільки нам відомо, отець читає лекції не лише в Дрогобичі, а також свого часу у Львові і навіть в Харкові. Розкажіть, будь ласка, про цей момент детальніше. Ну, це знову ж виникало, не був мій вибір, але це були запити з боку тих, хто, наприклад, починали якісь цікаві ініціативи або в нашій церкві, або, ширше кажучи, в Київській церкві, тобто і серед православних церков. Перша справа, яка мене витягнула за межі Львова, це, безперечно, була ініціатива з відкриття Богословської академії. Їм потрібно було просто трошки докторів. Ну, раз заклад називається академія, ну не може він там мати простих смертних, образно кажучи. Тому отут то, що зветься доктор, воно втрачало суто медичне своє пов'язання, але воно набирало такого престижного для академії. І тому я там, співпрацюючи ще з академією, а потім з католицьким університетом у Львові, тому погодився приїздити до них, бо вони мали кадровий голод. Все було на початках, значить, треба було рятувати одні одних. А потім уже така сама історія виникла з Харковом, і Львівський католицький університет, він хотів якось посприяти їм у розвитку. І знов мене попросили, і я якийсь теж легкий на підйом, чи як, треба пробувати. І я їздив плюс-мінус 20 років до Харкова, щороку по 3 рази, там були 3 сесії. І таким чином це другий такий заклад, крім Дрогобицької семінарії, де я за межами Дрогобича намагався викладати. І дуже цікавий досвід, безперечно. Це Східна Україна, це 40 кілометрів від російського кордону. Зараз це місто обстрілюється дуже, де росіян зручно, бо за 40 кілометрів, як звідси до Самбора. Це будь-яка ракета летить тільки так, дуже важко її перехоплювати. Ну, тоді ще так здалека не було. Щось інше було проблемою, і тому ми старалися, щоб і та колегія патріарха Мстислава, Української автокефальної православної церкви, піднялася трошки в своєму значенні і подібно. Тому це такий заклад. Ну і, звичайно, ще був такий заклад отців редемтористів, які там мають свою семінарію у Львові, де є їхній базовий монастир. І я також доїжджав і їм допомагав там в певних предметах, які вони хотіли, щоб викласти їм. І тому такі вийшли заклади. Знову ж таки, чому я вважаю, що Господь Бог керує? Бо то я навіть як розказував про Дрогобицьку семінарію, я не дуже рвався, щоб вона була, бо перший вже той досвід був цілком достатній, щоб ставити на тому жирну крапку. Але Бог хотів інакше. І тому це був шанс. Як з Дрогобичем, так і з тими різними іншими закладами, де просто треба було поїхати. Не можна було не поїхати. Але от як життя вже навчило, ті всі Божі справи треба приймати з великою дозою гумору, з веселістю. Тобі буде все добре. Як людина належить до тих, хто, як каже одна з молитв, стенящче і плачуще на сею долі сліз, що ходять, стонуть, плачуть на цій долині сліз, ну то їх би де не помістив, вони будуть там стогнати і плакати. Тому, власне, це теж надзвичайно цікавий досвід. І купа знайомих, друзів, я б їх ніколи не мав, якби не така нагода. Це, власне, в тому числі серед православних людей. Вони раптом виявили, ви розумієте, що, а що нас ділить? Коли я там був, вони, ну, я не мав враження, що я приїхав до чужих, а вони не мали враження, що приїхав хтось чужий, чи якийсь войовничий уніат, що там їх буде навертати, не знаю до чого. Римський агент чи агент Ватікану, як мене колись називали ще в Львові в цей безбожний період. Але от, власне, тому такий досвід був. Чи ви попередньо згадували, що ви писали свою працю, присвячену очільникам нашої церкви? А, зокрема, ви з якими патріархами нашої церкви були знайомі особисто? І які цікаві історії вас з ними пов'язують? Може, розкажете якусь таку найцікавішу? Ну, особисто, звичайно, з 2 останніми. Це збігалося з певними спільними справами, які ми робили. Патріарх Любомир – це така людина-глиба, як би то звикли говорити. У всіх відношеннях надзвичайно цікава людина. Він нас скликав, зробив з нас таку групу радників.
то називалося словом «ядро». Шукали якоїсь назви. І він тут так цікаво повизбирував, знаєте, взяв одного мирянина, такого академіка-голубця, пана Мирослава Мариновича, з мирян, з діаспори взяв тепер уже владику Бориса Гудзяка. Мене так, знаєте, для коктейлю, для різноманітності, для різнокомпонентності. І він, коли хотів приймати якісь рішення, завжди мав ту властивість, хтось би назвав демократичну, що він хотів і любив радитися. Тому він нас кликав плюс-мінус раз на місяць, ми з'їжджалися. І він нам представляв якісь такі справи, такі важливіші. І тоді уважно слухав, що хто скаже. Ну, ми казали, хто що вмів, хто що там би порадив. А він з того вмів, він мав такий розум якийсь, синтезуючи, він то все збирав, нам не показував, що він з тим зробить. А потім він приймав рішення, і ми бачили, що там якоюсь мірою були враховані різні точки зору. Ми не раз мали дуже різні і не скривали, що ми не мусимо, як би сказати, змовлятись, що в нас буде одна точка зору. Він тому нас кликав, що знав, що вона буде різна в сумі. Але він вмів то все так єднати, і це мене в ньому завжди найбільш захоплювало. Йому дісталася спадщина, ви уявіть, священники з підпілля, такі як я, раз. Священники з православ'я, такі, що потім на початку 90-х прийшли в нашу церкву, це два. Священники з діаспори, це три. І четверта група, вже нове покоління з України, навчені діаспорними, чотири. Ну і тепер, як то ви будете плавати, знаєте, як греки мають міф про Сілу і Харибду, що там, між двома такими пащами там треба було проплисти тому мандрівнику, а тут чотири пащі, такі у кожного свій інтерес. І це треба мати надзвичайно тонке відчування, як то проплисти між тими різними. Як коли сказали про першого президента України, пройти між крапельками дощу і лишитися сухим. І от блаженніший Любомир, чудово. Ну і ще п'ятий чинник – це місто Рим. Ну не як місто, а як центр християнства, один з центрів християнства. І там ще були свої якісь очікування, потреби чи побажання, як цей п'ятий чинник теж врахувати. Він чудово це робив, можна сказати, геніально. Оце. А цей блаженніший теперішній Святослав, я мав щастя, в всякому разі, спільно працювати над тим катехізмом нашої церкви в одній групі, яку ми, жартуючи, називали групою смерті. Тому що теж там була така солянка зібрана, що то здавалося б, що в нас ніколи нічого не вийде. Ми з блаженнішим теперішнім були якби з України, був отець з Хорватії, сестра з Бразилії і один мирянин з Америки. Уявіть собі. Це вже глобальність нашої церкви, зібрана під один дах, має написати один катехізм. Кожного своя освіта, своя ментальність. І чому ми це назвали група смерті? Бо воно так виглядало, що об'єктивно це нічого не вийде. Ну як, зійдуться такі різні люди в чомусь одному. Зійшлися, написали. От, ну і тоді, відтоді з блаженнішим Святославом ми маємо такі контакти, але оце спільне минуле, воно теж показало Святослава як такого, ну назву так, світського, високопрофесійного і одночасно дуже побожного чоловіка. Він мав там, вже тоді відрізнявся там ерудицією, кілька мов, як то йому притаманно. Це він вмів. Він ухитрився бути владикою в Аргентині. Де Україна, де Аргентина. А він собі там давав раду. При нагоді там з теперішнім папою вже познайомився, теж йому дало певні такі плюси в теперішньому житті вже. От. Тому такі були контакти ділові у багатьох випадках, ну і в інтересах церкви. На такі питання якоїсь там кави. Ну, ми часом там пили якусь каву на завершення чогось. Але то мало чисто вже такий неформальний характер. То вже, якби чисто для того ми б ніколи не збиралися, бо шкода було і їхнього, і нашого часу. А так іноді траплялося. Дякуємо. Дуже часто отець Мирон любить так жартуючи розсилати братів на різні місії. Кого в Китай, кого в Японію, кого в Арабські Емірати, а комусь щастить навіть летіти на Марс. І часом студентам може здатися, ну що отець там розуміється в місійності, адже, скоріш за все, він на місійних теренах не був. Проте, цьогоріч ми з братом Володимиром Паньковим, студентом 4-го курсу, який зараз знаходиться по ту сторону камери, їздили до нашого випускника – отця Петра Маковецького, місто Южне,
де він, власне, душпастирює. І, як ми згодом дізналися, адміністратором цієї парафії Петра і Павла є ваш давній приятель, отець Василь Колодчин, який з нами поділився інформацією, цікавим фактом про вас, що на початку так званих лихих 90-х ви приїжджали, власне, в ту місцевість і допомагали нашим священикам в різній душпастирській діяльності. І, зокрема, це навіть відбувалося на великі свята. І для нас, отче, цікаво, чим цей досвід був корисним для вас, і що ви для себе взагалі відкрили, будучи там, євангелізуючи і проповідуючи серед наших українців? Ну, це досвід, який прямо пов'язується з тим питанням про працю у Харкові. Можна Харківщину, вже Слобідську Україну, якоюсь мірою назвати місійними теренами, тому що там була ґрунтовно дехристианізована та місцева людність, або росіяни завезені на місця, де українців заморили голодом 30-ті роки. Ну, така там зараз є, на жаль, етнічна чи міжетнічна ситуація. І тому це вже цей досвід понад 20 років регулярних наїздів у Східну Україну, туди далеко, вглиб. Це найбільш цінний досвід. Інші, вони вже, як би сказати, долучаються до цього основного. Тому вже я не з чужих уст знаю про Східну Україну. Я там став майже там свій місцевий, я кажу, бо вже під кінець вони не відрізняли, що я взагалі-то з якоїсь там іншої церкви. І для мене вони були всі мої у Харкові. Там в Одесі, чи в Южному, це 40 кілометрів від Одеси, так складалося, що ми з сім'єю туди влітку їздили на відпочинок, на море. Ну, але там була греко-католицька церква, ну, як я міг не піти в неділю, не взяти участь в службі Божій, що там відправляли. Тому ми мали дуже гарні контакти з цією місцевою громадою. Місцеві парафіяни і парафіянки, молоді люди, там задіювалися катехети і катехетки. А ми вели по цілій Україні ті катехетичні курси ще від Львова аж до Києва, в Києві декілька разів це було. І от таким чином ми з ними і там, познайомившись на тих курсах, потім вони запрошували до себе приїхати, і так це відбувалася циркуляція, можна сказати. А ще ми мали такі цікаві досвіди, що тодішній Дніпропетровськ, тепер місто Дніпро, мене запрошували з відділу культури для того, щоб прочитати цикл лекцій таких релігіопізнавальних в Державному університеті. Тому, значить, я ще там також виїжджав разом з хором, не легенда, як той хор? А може легенда? Нашим Дрогобицьким, який їздив там і там давав гастролі українських колядок. Ну і ми робили такі збірні концерти, що вони щось заспівали, я щось сказав, вони заспівали, такі ми робили. Знаєте, такі культурні програми для вже Дніпропетровщини. Так що оце такі райони Східної України, де доводилось бувати частіше. Я вже не кажу, що ми, як викладачі семінарії, за роки, поки ми тут живемо, викладаємо, ми об'їхали практично під час канікул влітку всю Україну. Кожного літ та вирушаючи в якийсь інший регіон, щоб пізнати Україну якби зсередини неї самої. Ну і теж були там не раз контакти, дуже такі релігійні, міжрелігійні, чи там міжконфесійні, і тим подібні речі. Тому можна сказати, що цей досвід внутріукраїнський, а це вже, що ми кажемо про там Китай і так далі, воно звучить як жарт, але повірте мені, що уявити собі нашого священника в Південній Африці, це виглядало взагалі несумісно з самою ідеєю УГКЦ. Що він там мав би робити, що він там згубив. Але ми знаємо, що там є наша діаспора, там є наші робітники. І тому місійний принцип полягає в тому, що церква має бути всюди там, де є її вірні. Наша церква цікава, вона поширюється не так класично, починаючи з духовенства, і тоді вже миряни збираються. У нас іде навпаки. Їдуть миряни, а тоді приїжджає духовенство. Так було в Америці, в Канаді, де перше поїхали заробітчани, а тоді вже Шептицький старався десь намовити, так як я зараз вас, так він колись, тих наших галицьких священників, вони були такі домашні дуже, дуже такі провінційно-галицькі,
вони собі навіть казали, що то велика Україна, якби то не зовсім наша територія, що ми там, як ми там поїдемо. Тобто були такі регіональні ментальності. А ми тут уже не йдеться про місійність питання. А ми, щоб ми були церквою 21 століття, ми маємо собі уявляти, що наша церква і, відповідно, наші парафії, це і Бразилія, це і тепер Японія навіть, тому що там є українці. Я вам, здається, розхвалював Японію, не тому, щоб конче вас туди завербувати, але просто уявити пастирську ситуацію. Є українці, українці в дуже доброму матеріальному становищі, але в бідному духовно, тому що це буддистська країна, де нема, особливо українці там зовсім недавно з'явилися, бо їх там запросили, вони добрі IT-працівники, їм платять дуже добрі гроші за їхній розум. І вони там дуже доброму, мають дуже високий престиж, але їм треба священника. Вони просять. А що я маю мовчати? Не тому, що я мрійник. Це реальні речі. Вони вам забезпечують там якісь, що там, суші, що ми таке японське, тепер їмо. І на Ніссані будете їздити, що там ще таке японське є. Все буде. Але поїдьте, будьте добрі. Їм треба почути, в мирі Господу помолімося і все таке. Там дуже багато, вони молоді люди, то не то, що якісь старші, без грошей поїхали. Вони поїхали там, бо там ліпші умови і заробітки. Але вони не були такі дуже церковні, бо вони як молодше покоління, тут, знаєте, ті перехідні часи, різно з ними було. А тепер їх потягнуло до церкви, це природно. Ну і гріш нам буде сіне, як ми скажемо, ні, я буду тут в Галичині, буду тут вдома. Там наш дім, якщо там наші люди. Оце така от місійна ідея, вона не наївна, інакше церква не буде розвиватися. Може, ми це з вами говоримо, знайдеться якась душа християнська, яка возлюбить Японію як другу Україну. І, може, ця розмова стане поштовхом для такої людини. Це моя така надія. А я знаю, що Бог ліпше знає, як то забезпечити. Моя справа хіба не заважати Господу Бога, а де можна там трошки поштовхувати. Тому я до вас так часом говорю. А ви на мене дивіться, я би сам, якби був у вашого віку, чув таке від якогось старшого священника. Я би думав, що, може, то літа в нього беруть своє. Трошки, знаєте, випав з реальності. Ні, це якраз найглибша реальність. Реальність церкви, яка тоді дійсно є собою, коли вона росте. Якби ви не росли, то ви б не були в семінарі, ви десь там пішки підсіл досі, коли ви ж виросли. І теж ви не будете тут вічно. Підете і десь треба, ну де підете? Підете за 50, як ми кажемо, за 50 кілометрів від міста при трасі та на 50 номерів. Це ви легені, як кажуть гуцули. Майте більший запит і вищу самооцінку. Давайте на Хокайдо, на такий острів. Я забув ту назву, того. Не в Нагасакі, бо то страшнувато. Я забув якась назва. Нагоя, якесь таке місто, що там є заявка. Щоб мені. Південна Африка прекрасна, браття. Клімат як Україна. Чому б ні? Брат на мене так дивиться вичікувально, я розумію. Я той погляд розумію, бо він такий ще дуже галицький. Я би сам, може, якби так. Мене Бог не кинув в мандри по світі, знаєте, як сковороду філософа та Григорія. Я би теж, може, так мислив. Знаєте, в хаті таке кімнатна кіця така, знаєте, муркаєш собі і сидиш в хаті. Тепло, сухо і файно. Ну, знаєте, церква – це не зовсім тепло, сухо і файно, але це є надзвичайно, як ти казав, трепетно. Воно так є. Дякуємо, отче. І водночас таке питання, от починаючи з 2019 року, усім людством прокотилася хвиля вірусного захворювання COVID-19. Пам'ятаємо, що ця недуга не оминула і вас, на жаль. До того ж всього, ви пережили нелегку форму захворювання, проте зараз ви і надалі такі жваві, енергійні. Розкажіть, як ви особисто пережили цей нелегкий період, і як ви знайшли сили для реабілітації? Та це дуже просто, знову ж. Нема в житті складних речей. Це як збоку казати, йой, там таке, нічого особливого. Я вже був в тому стані привезений, як останню подорож. Ті, що мене брали зі Стебника. Стебник – то такий передбанник цвинтаря. Там щось так сталося, коли був ковід. Хто туди попадали, то або їх ногами вперед вивозили, в всякому разі вже так тяжко чекати, що вони своїми силами вийшли. І я був на тій стадії. Дай здоров'ячко нашому владиці Ярославу. Він якось не хотів годити, щоб так просто. Він нас залишає, як то кажуть, он та суході, чи якось такого.
І він там десь постарався, щоб мене забрали до його. Ну, мене як везли, то вже не знали, чи довезуть, і приїхали туди. Заміряли оце діло, знаєте, що там з тиском тим кров'яним. Коли він має бути 96, у мене було 70 там. Що таке, в Тургенєва є така повість «Живий труп». Це вона така метафорична, а я, може, був буквально майже вже таким. Там і тоді, значить, вони почали мене реанімувати. Ну і там мало що воно давало, ну, але вони вже так, ну, вони ж свою справу роблять. І я ж так думав, що, напевно, ну, що ж, треба буде вмирати. Але донька мала виходити заміж. І якби я вмер, то вона мусила би на рік відкласти це діло. А це недобре. І, значить, якось така була думка, що та, ну, та не смій вмирати, бо то, ну, що ти підставиш таке, зробиш і западло. Ну, і тому я якось так, знаєте, бо цікавий момент, уже так майже от людина, яка наближається до смерті, от це, як би сказати, та близькість відчувається як щось, я не кажу позитивне, але щось, ну, як би сказати, нормально, в порядку речей. Що ти розумієш, ти помало вмираєш, але щоб ти якась паніка чи що. Люди бояться смерті ті, що від неї далі стоять. Їх гнітить невідомість, що то там має бути. А коли ти вже на порозі, вже майже-майже, то міняє відношення. Але, власне, така дуже дивна думка, що, слухай, та таке не роби, то тобі ще не пасує. Вона якось змобілізувала, знаєте, і тоді якось... Заради того, щоб не розстроювати доньки якось. Я не кажу, що то завдяки тільки цьому. Напевно, тому був теж Божий промисел, але отак я собі потрошки з того вийшов. Потім всі дуже дивувалися, взагалі, що я звідти вийшов. Ну. Але то є Божі справи, чому я кажу, що скільки треба, скільки ми будемо жити. Не переживайте від ковіда. Дуже добрий досвід, бачиш, як зараз? Прекрасний. А коли ногу я зламав, ще краще. Я маю там кусочок титанової якоїсь стойки. І я тепер титан, а не просто собі отець мирон. Тому це от всяка справа, яка відбувається, це є якась гірша або біди. Вона має своє місце і роль в загальному життєвому шляху. І якщо до цього підходити позитивно, дуже добре. Дякуємо за щирість. Ковід був дуже гарне пережиття, а не трагедія. Я маю іншу оцінку. Стабільно. Така по схемі, що погано, що все погано. Що погано? Хто мав вмерти, той вмер, знаєте. Хто, кому Бог інакше бачив, і хто ще себе змобілізував, той Божий напрям, то живе. І навіть ще ліпше чується, ніж до кого. Навіть так? Так. Я не рекомендую нікому переходити через нього, щоб ліпше чутися. Тому що є інші шляхи чутися ліпше. Але сказати, що це було щось фатальне, ніколи. Скажеш, не скажуть. Дякуємо вам за ваше бачення. І водночас цього року наші семінарії, так звані другі, тобто ті, що була створена у 1996 році під назвою Богословський факультет єпархіального катехетичного інституту, виповнюється, якщо я не помиляюся, 28 років. Чи вдалося вам втілити ті ідеї, які ви закладали на початку, і чи деякі, наприклад, пройшли вже певну свою еволюцію? Ну, я думаю, що, згрубша кажучи, вдалося. Ідея була така при її створенні, що це буде семінарія, яка буде збудована на, тоді казалося, 90-ті роки, християнському сході. Це була гарна така ідея. Ми в Римі її опрацьовували з орієнтовним інститутом, в Східному інституті, з тими людьми, що теж за ці справи переживали. І тоді виробилося спільне бачення, то така є римсько-українська первісна модель. І потім ми вже це втілювали, ще кілька разів їздили, звіряли, чи все йде добре. Це теж дуже цікава історія, я не буду вдаватись в деталі, бо це тема окремої якоїсь бесіди. І після того ми почали це втілювати. І в основі своїй я вважаю, що це вдалося зробити. Насамперед, мене більше обходить не стільки наповнення тематичне тої програми, це формальні справи. Мені йдеться про створення християнського сходу у відносинах. Ми тут не раз говоримо з вами на парах про те, що базова є особа в тому баченні людини на християнському сході, а тоді вже ті всі природні
прояви особи. А особа – це значить свобода, це означає спілкування, обмін, вибір. І, власне, така невимушеність у відносинах – це, власне, і є найкраща форма, найглибша форма втілення цієї ідеї. Не семінарія в тому класичному виді, це було посттриденське явище з залізною дисципліною, бо єзуїти, які це засновували, від свого засновника Єгнатія Лойоли перебрали такі жовнірські підходи. Він був якийсь там гідальго, якийсь там полковник, не знаю, яка біда, там десь дістав рану, потім все життя кульгав на війні. Такий був трошки ветеран війни, що скажемо. Ну, але він по тому принципу збудував єзуїтів. Військова залізна дисципліна, там така карність, як поляки це називають, тобто, що на все ми знайдемо, як зареагувати покарання. От. Ну і та класична семінарія, вона така була схоластична, тобто вчитися, і значить, отак дуже під контролем. Ну, от в цьому відношенні, я думаю, що нам вдалося дещо інше зробити. Дякуємо. Сьогодні чимало українців переживають таку певну дезорієнтованість. І деякі зневірюються, дорікають Богові. Що би ви могли сказати сьогоднішньому українцю? Чим його підбадьорити, підтримати? Ну, що я зроблю, як він не довіряє Богові? Що я йому пораджу? Це його проблема, перша справа. Але, звідси виникає друга справа. Він цілком вільна людина, щоб поміняти свої підходи і до Господа Бога. Він не мусить так ставитись. От все, що я б йому сказав. Якщо ти вільна людина, ти зараз в такому стані, але ти в ньому не мусиш бути. А він чому страждає? Бо він собі навіяв, що всі так мусять зараз ходити з спущеними носами, що такі часи. І коли ви такого чоловіка зустрінете, він вам в кожному часі каже, що це особливо тяжкі часи. Це в нього тут особливо якийсь баласт в голові, і тому йому тяжко. А християнство – це визволення через свободу. Тобто ти можеш, ти не мусиш нічого. І нікому. Ти вільно ходиш до церкви, ти вільно довіряєш Богові, ніхто тебе не силує. Не хочеш, значить, все. Але тоді не нарікаєш до Бога винуватись на себе, що ти йому не довіряєш. Чому Бог? Він тобі дуже довіряє, він тобі довіряє дуже високі і цікаві якісь в житті сторінки пройти разом з ним. Бо то, що ми говорили тут про моє життя, це приклад того. Дуже багато речей, якби не Господь Бог, я би в житті не робив. Я собі десь сидів там, як ми кажемо, в Галичині від народу. Але я би прожив дуже нудне, занудне навіть життя, сіре, одноманітне, ніяке. Але Бог каже, от давай, шуруй там в армію. Добре, давай тепер там будешся вчити серед залів, якихось естонців, яких ескімоси, знаєте, для українців. Гарячі північні хлопці, як в анекдотах про них розказують. Ну, і знаєш, як це вижити? Ну, теж можна було все там, ну, якісь вони такі, як не ми, все жити собі там, якісь, в якомусь гетто. Ні, я вивчив мову, я з ними спілкувався і то все. Потім я їм сказав, що я їм вдячний, але їду додому. Вони кажуть, точно видно, що ти не русський. Бо русський куди не приїде, там вже його ісконні землі. А ти приїхав сюди, значить, так, ну, вони вже там потім розуміли, чого я приїхав. Не то, що я дуже хотів там їхати, я там опинився, Бог так хотів. Але каже, ну, я ж українець, як я буду? Та ти вже мову знаєш, то все, тут розумієш, то все. Я кажу, та нас живуть русські, які все життя прожили, діда, прадіда, і ні слова не знаю. Ну, добре, кажу, але ж то, що я знаю, не означає, що я тут маю бути. Де ти? Я там стараюся знати, як ті люди з чим живуть, але що ти залишаєшся собою. І вони кажуть, добре. Там не було звичаю відпускати. Кажу, ми тебе відпустимо, зробимо виняток, тому що ми тебе зрозуміли, що... Ми любимо Естонію, ми розуміємо, що ти любиш Україну. Все. Кажучи російською, ти не сволоч. А сволоч – то той, що волочиться. Звідки це російське слово? Тобто, куди не приїде, там вже йому родина. Тобто, не в тому сенсі, що він пізнає місцевих людей, а він хоче свої порядки там нав'язати. Зараз Путін нам це пробує зробити. Тут родину, Русь, так як він її бачить. Так що це от питання. Водночас, з кожним роком щораз більше можна почути нарікань у сторону молоді від старшого покоління. Дехто звинувачує нас, що ми вже не такі хороші, як були вони, що ми вже стали погані. І цікава ваша думка, чи ви з тим погоджуєтеся? І що би ви хотіли нагадати, сказати сьогоденному юнацтву? Це що? Це прекрасні люди, це перше. Друге, набагато кращі за нас.
Це є гординя старшого покоління. І ви вважаєте, як ви виростете, станете старшим поколінням, на ту спокусу вікову не піддавайтесь, бо то вже починається старечий маразм. Що там є в основі? Ми були ліпші. Це гординя. От буде скоро неділя Митрія Фарисея. Та? Фарисей ще нічого, ще того Митрія взагалі здалека перший раз бачить, але вже знає, що я не такий, як той Митр. Оце отут собака зарита. І тому я гадаю, що ви від нас набагато кращі, вам більше пощастило навіть з батьківщиною, яка у вас уже своя, ми мали окуповано. Вам пощастило з тим, що ви не маєте якісь робити сторонні речі, які не хочете робити, а ми мусили. Там ці всі ідеологічні діла, ти все рівно мусив якогось варіата грати, бо інакше та система тебе не пропускала нікуди. І тому на тих умовах ви підростаєте. І я вам скажу, не тільки, що я собі так думаю, бо я от оптиміст або що. Ну, погляньте, от 2 роки святкуємо. Я знаю, як слово звучить, як знаєш, знущання. Що тут святкувати? 2 роки вторгнення. Та? Але річниця буде скоро. І саме молоді люди, про яких так казали, от що брат тут наводив, що злі, нездалі, нікудишні, то все, стали захистили Україну. Того ніхто не заперечить. Їх ніхто там сильно не вчив патріотизму. Може, вони не всі вміли співати «Батько наш Бандера, Україна мати». Ми зараз вже співаємо. А тоді одиниці вміли то співати. І то, що не кожен зважувався. І тим не менше, вони не словом, а ділом, як то називають наші політики, це зробили. Це вже аргумент залізний, знаєте, що після того не можна казати, що, знаєте, таке покоління до нічого. Якби воно було нічого, воно б розбіглося, розлізлося, розсмокталося. І ми би мали тут уже руський мір. Я думаю, ніхто не спростує цей аргумент, бо він об'єктивний. Отже, знаєте, для нас, студентів, є великим здивуванням, як ви у своєму вже такому поважному віці з такою легкістю підкорюєте семінарійні сходи, з такою швидкістю, як ви збираєте постійний позитив і вміння підтримувати, вміння пожартувати. Поділіться отим секретом вашої такої вічної молодості. То не вічна молодість. То старайтеся, щоб віра в Бога була глибша, а чим глибша віра, тим веселіша людина. Як казала свята Тереса Авільська, що сумний християнин – це підозрілий християнин. От і все. Дякуємо. А наша інтрига, пов'язана із причиною нашого ексклюзивного інтерв'ю, скоріш за все, дещо затягнулася. Тому відповідь уже не забереться. Сучасний отче Мироне, 23 лютого ви святкуватимете своє 70-ліття, поважний ювілей, з нагоди якого, власне, і є даний спецвипуск. Що би ви хотіли сказати собі, проживши такий солідний відрізок життя? Уже з висоти своїх 70, що ви помічаєте, що не помічали раніше, і що би ви у своєму житті були готові змінити? Та я би дуже просто спитав, та невже, ти серйозно? 70 років, крапка. Дякуємо. А на завершення, дорогі отче, просимо вас розповісти найкумедніший момент вашого життя, який спадає вам на думку. Армії. Ми мали якісь навчання, і нам видали хімкомплекти. То таке, знаєш, як газова атака, що ти маєш натягнути на себе там якийсь норматив за пару секунд, щоб тебе не вдусили газами. Ну. А чому армія – це країна абсурду? Там все, що не є, воно... Я не знаю, хто то засновував. І знаєш, ми мали то навчання, і там нормативи, і все таке. Нам видали ті хімкомплекти. І там дали команду, ми почали це одягати. А найкумедніше було те, що там жоден гудзик не було, були відсутні. Тобто, якби дійсно якась газова була атака, і ми взяли той комплект, я не знаю, що ми б встигли перед смертю то все вдягнути, але ми б точно це викінчили, бо воно ні від чого не захищало. Ось такий чорний гумор. Але то було... От чому ми кажемо, там руська армія зараз має якісь проблеми? Там все майже таке. Я ж в ній... То була радянська, але вона ідея руська там була в основі. Абсолютна безалаберність. Тому воно... Ми тоді довго сміялися, бо ми кажемо, що ми вже небіжчики, якщо б це було серйозно. А так ми були тільки небіжчики на пробу. Це було навіть дуже смішно. Дякуємо, отче. А тепер у нас, прохання, для нас і для вас є невеличкий сюрприз. В нашої знімальної команди групи є скрипка, на якій, власне, ми би хотіли попросити вас заграти
той твір, музичну композицію, яка вам зараз приходить на думку. І потім, якщо ви зможете, то сказати, чому саме її ви вирішили заграти. Давайте, але дайте смичок. Даємо. Даруйте, я не грав кілька десять років, тому ви не почуєте. Це в якомусь доброму варіанті, але в такому розхлябаному, напівтверезому, ну нема ради. Дякую вам. Даруйте за якість. Я не міг її вам загарантувати. Для того, щоб вона була, треба було 3-4 дні поуправляти. Знаєте, руки не працюють, пальці не слухають. То не дивуйтеся, бо то тонкий інструмент, знаєте. А то і є тоді автор Пол Маккартні, один з Бітлз. Я вам на початку про це говорив, що з тих сучасних цікаве таке серйозне ставлення до несерйозної музики, власне, Бітлз продемонстрували, і тому оця мелодія, вона стала по-своєму, не скажу безсмертна, але вона дуже промовляє до багатьох і дуже різних людей. Дякую вам, отче, за чудову гру. Отож, наша кількагодинна розмова підійшла до завершення. Дякую вам, отче Мироне, за відкритість, щирість, за те, що погодились поділитися вашою історією, яка нас, семінаристів, а мабуть і не лише нас, давно цікавила. Ми справді радіємо і є щасливими з того, що мали таку прекрасну можливість привідкрити вашу біографію, яка безсумнівно надихне не одного. Сердечне вам спасибі. Дякуємо усім, хто трудився на цьому аматорському знімальному майданчику. І водночас не можемо не подякувати вам, наші дорогі глядачі, і заохочуємо вас підписатися на нашу YouTube, Facebook та інстасторінки. Нажимайте уподобайк та дзвіночок, щоб не пропустити цікаві матеріали від Дрогобицької духовної семінарії. До зустрічі! Слава Ісусу Христу! Слава навіки!